Аня, продовжуй. Вітаю, Галина, вітаю, шановні телеглядачі. Для вас працює Анна Полякова, ви дивитеся лайв-студію. І зовсім скоро ми дізнаємося, хто і кого тепер може виселити з власної оселі. Про це трошки пізніше, а зараз до інших тем. У мережі з'явилася інформація про можливість придбати доступ до власних даних користувачів Facebook. Йдеться про майже 260 тисяч акаунтів, у 81 тисячі доступні навіть приватні повідомлення. Хакери, що стоять за витоком, стверджують, що всього у них є дані 120 мільйонів чоловік. Розслідування Facebook показало, що зловмисники використовували шкідливі розширення для браузерів. Все почалося у вересні з інформації одного з користувачів під ніком FBSailor. Ми продаємо персональну інформацію користувачів Facebook. Вартість одного профайла становить 10 центів, повідомив він. Чи є загроза для українських користувачів? Ми дізнаємося у Юлії Квітко, прес-секретарю департаменту кіберполіції України. Отже, Юлія, вітаємо вас. Доброго вечора. Юлія, розкажіть, чи є чого хвилюватися українським користувачам Facebook? Чи є якісь загрози для їх персональних даних? Насправді, на даний час до кіберполіції не надходило жодного повідомлення з даного приводу, але ми в будь-якому випадку готові реагувати, проводити відповідну перевірку та встановлювати і в разі наявності кримінального правопорушення в заяві, ми готові відкривати провадження та проводити відповідну перевірку. Чи, можливо, є якісь рекомендації для наших українських користувачів, як попередити таку ситуацію? В будь-якому випадку фахівці радять змінювати часто паролі. Також паролі не повинні бути легкі, тобто там повинно бути близько 10 символів. Так, це можуть бути як букви, так і цифри. Букви можуть бути верхнього, нижнього реєстру. Чим складніший пароль, тим важче його хакерам зламати, скажімо так, ваш аккаунт. Плюс зараз у соціальних мережах є двофакторна аутентифікація. Її також рекомендують використовувати для того, щоб було важко зламати аккаунт. Скажіть, чи були взагалі якісь спроби атакувати соціальні мережі на території України? Чи відомо вам про такі випадки? Наразі в мене такої інформації немає, але ми готові реагувати на ті повідомлення, які до нас будуть надходити, і проводити відповідне рішення, приймати. Дякуємо вам. Я нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Квітко, прес-секретар департаменту кіберполіції України. Отже, вона зауважила, що хвилюватися українцям поки що нема чого. А ми переходимо до інших тем. Петро Порошенко підписав закон 8490, його умовна назва «Стоп маски шоу 2». Він має спростити притягнення до відповідальності слідчого, прокурора чи правоохоронця, які приймали незаконні рішення під час розслідування кримінального провадження і які потім скасовані судом. Тобто мова йтиметься про персональну відповідальність за переслідування бізнесу. Більш детально на цю тему ми будемо говорити з нашим сьогоднішнім гостем. Це Ігор Соломенцев, адвокат. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, скажіть, чи підтримуєте ви взагалі такі законопроекти, чи вважаєте, що вони можуть дійсно підтримати наш вітчизняний бізнес? Ну так, звичайно. Звичайно, підтримую. Мабуть, в подальшому він буде вдосконалений. Ну, це перший крок, я вважаю, що він потрібен. Які головні прогалини є на сьогоднішній день у цьому законі, на вашу думку? Ви кажете про те, що гадаєте, сподіваєтеся, що він буде удосконалений? Ну, по-перше, це притягнення до відповідальності посадових осіб, правоохоронних органів. Я вважаю, там є певні труднощі, тому що, ну, якщо, наприклад, повідомлено про підозру, да, прокурор або слідчий прийняв рішення про повідомлення особи про підозру, він виходив з того, що, мабуть, були певні обставини. Ну, наприклад, свідок давав певне свідчення про це. А в подальшому таке відбувається, що свідок міняє своє свідчення,
Тобто і особу вже не можна притягати до відповідальності. Я хочу зазначити, що в нас є питання і для наших телеглядачів. Можливо, вони також мають ставлення до бізнесу. Власне, звучить воно наступним чином. Переслідування бізнесу в Україні – явище розповсюджене чи рідкісне? Відповідайте, нам цікаво знати вашу думку. Можливо, у вас є якісь питання, ви можете його поставити зараз у прямому ефірі до нашого адвоката. Як вважаєте ви, чи розповсюджене, власне, це явище тиску на наших бізнесменів? Чи дійсно така потреба якось змінювати це законодавство є нагальною? Ні, потреба є, але я вважаю, що тиск, думка про те, що є такий тиск, то вона перебільшена. Але якщо ви подивитесь на справу Гречиковського, то колишній слідчий Генеральної прокуратури СУС зазначає, що була така пряма замова на зняття з дистанції цієї особи. Угу. Тобто мало місце провокація злочину. Тобто подекуди ці випадки можуть бути заангажовані, на вашу думку? Так. І в подальшому, мабуть, слідчий або прокурор, який буде приймати рішення, вже завідомо знає про незаконність своїх дій, мабуть, зупиниться і прийме інше рішення. Угу. Коли його буде особиста відповідальність. Але, наскільки мені відомо, така там передбачена майнова відповідальність. Тобто кримінальна відповідальність, так вона є за прийняття незаконного рішення. Тобто, наскільки мені відомо, то механізм буде такий, що спочатку буде взискане з грошей з державного бюджету, тобто з казначейства, а вже потім в порядку регресного іску Держказначейство буде звертатися до тої посадової особи, яка прийняла незаконне рішення. Як на практиці наші підприємці зможуть відчути ці зміни? Вони будуть відчувати себе більш комфортно та захищено з точки зору законодавства? Деякі зміни вже відбулися. Ви знаєте, що зараз обшук проводиться тільки за присутністю адвоката та обов'язковим є відеозапис обшуку. Це звичайно. Так, про це наголошують, дійсно. Так. Це, я вважаю, що таке дійсно дуже гарний крок до удосконалення законодавства. Ну, не поодинокі випадки, коли під час обшуку або там в помешканні, де особа проживає, чи на підприємстві, деякі речі зникали, деякі речі, яких не було взагалі, підкидували. Тому що... Стикалося ви на своєму прикладі, можливо, при роботі з клієнтами, з такими випадками, коли були заангажовані представники правоохоронних органів, можливо, прокурори, які дійсно змінювали свої рішення під час слідства? Можемо повернутися к фільму, котором Гліб Жеглов, і... Гліб Жеглов взяв і підкинув. Він знав, що це карманник, і от некоторі правоохоронні органи також діють. Вони знають точно, що це лицо совершило преступление, може бути, яким-то другим істочком, але доказати швидко це не можуть, тому вони беруть якусь річ з місця преступления, підкидують цьому лицу во время обыска, і вже говорять, все, ми в тебе знайшли, поїхали. Угу. Тобто ви з такими випадками стикалися? Так. Це розповсюджене явище? Є таке явище, стикався, так. Доводити протилежно важко? Чи захищені в цьому сенсі наші підприємці? Дуже важко, тому що треба на мілкі деталі обращати увагу. Пример у мене в одному ділі, говориться об ограбленні ювелірів, які ювелірні ізделія везли з пункту А в пункт Б. И чтобы как-либо лиц притянуть к этому преступлению, были подкинуты бирки во время обыска. И во время проводилась видеосъемка, это видно уже, как подкидывали. Но кроме того, мы уже когда начали детально изучать, то сами эти бирки, они не соответствуют стандарту. То есть на них нет тех обязательных светни, которые должны быть на бирках золотых изделий. И кроме того, они не совпадают с теми бирками, которые на этом предприятии были.
виходячи з ваших слів, можна зробити висновок, що саме відеофіксація, вона дуже грає на руку, власне, підприємцям, так? Це може бути вирішуючим фактором у вирішенні якихось суперечок. Так, відеофіксація, вона, тому що якщо ми будемо допрашувати, один видів, другий не видів, там, либо другий може якісь дати там неправдиві свідчення, або може видіти одне, а воспринимати це по-другому, а відеофіксація, дійсно, вона направлено на то, чтобы находили, что действительно есть, и не находили того, что там не может быть. Я считаю, что это очень положительный шаг. Які ще інструменти можуть бути ефективними наразі? Ну, вони всі в законі в этом прописані. Тобто питання буде стояти за тим, чи будуть вони, власне, виконані? Щодо корекції, ви сказали, що потрібно все ж таки допрацювати цей закон. Скільки часу потрібно на того, щоб допрацювати, і, власне, для того, аби на практиці наші підприємці відчули якісь зміни? Ну, я думаю, коли його почнуть приміняти, да, тоді вже з'являться свідчення про те, що, може, якісь там залишились білі п'ятна в цьому законі для примінення. Тоді вже буде тільки на практиці. Ну, допустим, как новый уголовный процессуальный кодекс появился у нас, прекрасный кодекс, но там есть много белых мест, которые были уже потом устраняются, как правило, или судебной практикой, или пленумами Верховного суда. То есть они уже разъясняют тут те прогалины, які є. Чи може бути, на вашу думку, якийсь супротив від другої сторони, яка тут є і виступає? Чи може бути якісь такі... Мені до правоохоронних органів? Так, так. Ну, так, да, в некотором смислі у них вже зараз будуть зв'язані руки, так? Да? Угу. І в некоторих случаях це піде не на пользу. Чи да, юридично можна казати про якісь такі шляхи, да, якими вони можуть обійти цей закон? Ні, ну... Как говорил Остап Бендер, закон не надо нарушать, его надо обходить. Всегда можно, конечно, найти. Но для того, чтобы правоохранительные органы все-таки продолжали работать и не боялись принимать решения, я думаю, что они должны быть застрахованы. Именно правоохранительный орган или работник этого правоохранительного органа при принятии, может быть, какого-то решения не боялся его принимать, если он чувствует. Потому что чтобы он нес, может быть, какую-то часть ответственности на страховые фонды. Угу. Чи можна казати про якесь забезпечення такого права, власне, за правоохоронцями, також на прийняття таких рішень? Тому що якісь провокації можуть бути і з боку підприємців. На жаль, не всі вони є чесними на сьогодні. Так, да, так. Да. Звісно, теж може бути. Власне, як вони можуть проявлятися? Чи стикалися, можливо, ви на своєму досвіді з такими випадками, коли підприємці, власне, ініціювали таку ситуацію, коли винними виявлялися правоохоронці неправомірно? Так, да, ну, це, знаєте, як вони... Це касалось тих случаїв, коли либо за цим підприємцем вже були якісь рішки, були либо... уже были открыты уголовные дела, не в отношении них, но где они там стояли рядом. И для того, чтобы как-то избежать этой ответственности, им предлагали, вы сейчас совершаете то-то, то-то. Вот, ну, к примеру, там, предлагаете неправомерную выгоду какому-либо должностному лицу, и в данном случае мы закроем глаза на то, что вы сделали до этого. Угу. Вот так. Тобто має бути спільна відповідальність, я так розумію. Так. Я вас почула. Дякуємо за вашу думку. Я нагадаю, з нами в студії був Ігор Соломінцев, адвокат. Отже, я також прошу режисерів назвати мені результати нашого опитування. Власне, дуже цікавий результат. Вважають 100% наших телеглядачів, що переслідування бізнесу в Україні – явище розповсюджене.